Харківський підприємець Дмитро Брагін мав невеличкий бізнес. Вночі торгував овочами на гуртовому ринку, а вдень допомагав дружині. Фінансова криза зробила його банкрутом. Щоб вижити, Дмитро став із брухту у своєму гаражі робити ексклюзивні та незвичайні речі. Майбутні запчастини чоловік підшукує на барахолках чи у знайомих. А кожен новий шедевр починається з однієї маленької частинки. Деталі від іграшок, фрагменти годинників, різне залізяча в його умілих руках перетворюються на мистецтво стімпанк. Сюрреалістичний хендмейд Дмитра купують в Америці, Європі, Японії та з задоволенням беруть на Burning Man у Неваді. Талант – це віра в себе, у свою силу.